Бульвар Данила Галицького – одне з улюблених міст тернополян. Тут часто гуляють з дітьми та відпочивають. Проте, кажуть мешканці прилеглих вулиць, великі ями тут доводиться оминати. Хотілося б, щоб на бульварі тішили око тернополян фонтан та клумби з квітами. Є ями, є нерівне, дорога нерівна, але хотілося, щоб було добре. Щоб було так само, як в центрі зробили, так красиво. Гуляємо часто, багато дітей тут завжди. Не знаю, кажуть, що буде тут фонтан, то хотіли б фонтан гарний якийсь. Принаймні, краще буде, ніж дира просто. Не знаю, тут квіти обіцяли якісь гарні. Надіємося, що так буде. Я тут часто буваю, бо ходжу сюди до школи. Ну, бо я тут хотіла, щоб було побільше квітів, дитячий майданчик. І так менше машин, всього такого. Наразі на бульварі Данила Галицького змінюють інженерні мережі. 492 метри водопроводу, 7 колодязів зроблять у найближчі дні, каже начальник відділу технічного нагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. Далі на бульварі знімлять старе покриття і встелять бруківку. Фонтан, який був тут раніше, відновлювати не будуть. Збудують новий. Якщо подивитися на нього зверху, він нагадуватиме хрест. Вже ведуться роботи з заміни комунікації, оскільки в першу чергу робляться підземні роботи, тоді вже почнуться роботи з благоустрою, безпосередньо вже будівельна частина і технічна частина самого фонтану. В принципі, я бачу проект цього фонтану, мені особисто він дуже подобається. Я думаю, що це буде одна з окрас і Тернополя, і це буде досить гармоніювати з тим ландшафтом. Буде влаштовано фонтан дуже в таких гарних тонах і в гарній архітектурі. Він буде служити з перехідним місточком, такий буде дуже неглибокий, до 50 сантиметрів, щоб діти могли там покупатися, трошки так, як кажуть, віддихнути приємно. І отих, що ззаді за мною є три квітника, це також буде реконструкція, ми будемо міняти повністю бордюр, тому і цього року ми плануємо тільки, скажімо так, більшу середину засадити квітами, а десь півтора метра будемо відступати, тому що загальнобудівельні роботи проводяться і можемо пошкодити ті квіти. Планують встановити на бульварі Данила Галицького також дитячий майданчик. Де є четвертий квітник, який ніколи не садився, там буде влаштовано дитячо-спортивний майданчик. Також є три проекти в нас на цей, вибираємо. Ну, в принципі, погоджено. Всі три, вони всі досить оригінальні. Єдина умова, щоб був гарний і приємний для зору, і безпечний для дітей. На реконструкцію бульвару виконком Тернопільської міськради виділив 4,5 мільйони гривень, враховуючи усі загальнобудівельні, інженерні роботи та встановлення фонтану. Бульвар планують завершити до Дня міста, запевняє міська влада.